Сучасна війна перша війна, яка фактично проходить в режимі онлайн. Київ, який відігнав від себе новітню Орду, залишається нескореною ціллю для агресора. Шантаж буде, погрожувати будуть. Все інше, вже, крім ядерної зброї, було, тому лишається тільки це, але цей шантаж вже теж не новий. І, в принципі, ані Україна, ані світ вільний на це вже не реагують. ЦАПів відбувайла будуть шукати точно не серед еліти, ну ні медведів аж садити заграти, і ні Шайгу. Так, валізи у багатьох спаковані. Світ, його цивілізована і думаюча частина точно втомилась і прийняла для себе рішення, що втомилась від агресивної, старіючої, занападаючої імперії продовження активних дій наших захисників для звільнення окупованих територій неминуче. Україна не чекає завершення бойових дій і робить все можливе і неможливе для того, щоб повертати наших полонених захисників, захисниць. Цивільних осіб, які незаконно утримуються расистами додому. Кожен має право на втому, і, звичайно, емоційно ми переживаємо всі. Але порівняти це із тим, хто знаходиться в полоні, і з тим, хто знаходиться на передовій в окопі, вони мають право втомитись, а всі інші мають активніше допомагати фронту. Усіх нас цікавлять подробиці контрнаступу, що відбувається в Криму, як Україна зруйнувала міф про невразливість російських ракет та, звісно, про... Прогнози на найближчі місяці. Про це спробуємо дізнатись у представника головного управління розвідки Андрія Юсова. Андрію, добрий день. Слава Україні! Героям слава! Хочу розпочати із подій, які змушують нас прокидатися останніми ночами. А ось це питання обстрілів. Ось останніми днями росіяни активізували свої елітні ракети, які протягом довгого часу були своєрідним тузем в руці Кремля. Але завдячуючи нашим силам ППО, ми е, знайшли змогу з цим впоратися. Скажіть, будь ласка, чому саме от в цей момент Росія активізувала саме цей тип ракет і на що сподівався Путін? Ну, після того, як взимку і на початку весни провалився ракетний Бліскріг, коли пробували виробити? і Знищити енергетичну інфраструктуру України, занурити країну в блокаут, посіяти паніку. Нічого цього не вийшло, власне, як і взяти Київ за три дні. Тактика ракетних ударів змінилась і здебільшого тепер спрямована на те, щоб ускладнити або зірвати плани українських сил безпеки і оборони по подальшому звільненню окупованих територій з одного боку. З іншого боку, звичайно. Цілі для пропаганди все одно мають бути сакральні, ідеологічні. І Київ, який чинить опір, Київ, який відігнав від себе новітню Орду, залишається нескореною ціллю для агресора. Тому небезпека залишається. Але окрім того, після того, як наші партнери. Передали додаткові засоби протиповітряної оборони для, зокрема, наших повітряних сил навчилися працювати і володіти з ними. Ворог тестує і хотів би показати, що їхня зброя аналогов нет в лапках, може щось зробити з українським військом і західною зброєю. Але виходить, що ні. І вже скільки обстрілів поспіль. Фактично всі цілі збиваються, і наші, наші бійці, повітряні сили, засоби ППО демонструють найкращі результати. Ну, а власне, єдине, що може продемонструвати агресор, це якісь чутки про те, що ті чи інші зразки там, західного озброєння ушкоджені. І треба розуміти, що, звичайно, спроба там. Активна, спроба масова, безпрецедентна, стільки кінжалів і стільки калібрів за раз, але ну, це більше, більшою мірою такі показові виступи. Так часто і з такою інтенсивністю, і з такою кількістю вони повторювати подібні вистави не зможуть. Ну і на болотах є, знаєте, трапився такі ем, дивні. Відповіді от на цей інцидент, як збили ці кінжали трьох вчені вчених Новосибірського інституту, прикладної математики, які працювали над розробкою цих же ракет, їх почергово заарештували. Кремль не дає ніяких відповідей. Чому? От На вашу думку, чому Росія пішла таким шляхом і чому їм намагаються інкримінувати саме Держзраду? Ну, там не просто держзраду, а передача інформації іншій країні, з якою начебто дуже дружні взаємини у Путіна, ну так вони самі декларують. Тобто це не Україна і не Сполучені Штати. Справи були порушені ще раніше. Ну а в принципі, все логічно. Якщо пропаганда і частина суспільства хоче жити як при Сталіні, ну так, будь ласка, їжте. Жити як за Сталіна це означає, в тому числі репресії, це означає знищення інтелігенції, в тому числі технічної інтелігенції. І, звичайно, масове звинувачення всіх в держраді. Лайт варіант це і на агенти, прямий варіант це державна зрада. Дуже ще полюбляють расистські силовики звинувачувати в різних сексуальних злочинах, збоченнях, там, педофілії. Цього разу науковцям пощастило. Жодного сентименту до них не треба мати. Це люди, які допомагали. Розробляти і удосконалювати зброю, яка зорієнтована на вбивство, в тому числі мирних українців, цивільних людей, наших захисників. Ну але тим не менше, ось вони тепер жертви цього ж режиму. А питання будуть, питання в тому числі про корупцію, елітну корупцію, куди ділились ці сотні мільйонів і мільярдів доларів, які мали би йти на удосконалення, на реформу російської орди, щоб вона стала армією. Але в результаті навіть аналогів нет у вигляді кінжалів виявилося ну значною мірою піар-продуктом. Тобто так це небезпечна ракета, і збивати її е, важко. І це серйозна робота і виклик для повітряних сил і для засобів протиповітряної оборони. Але це не те, з чим не може впоратися ні система Петріот, ні наші фахівці, які працюють із іншими зразками ППО. І це не той гіперзвуковий. Аналогов нет, який був проанонсований. Ну, але це відбувала будуть шукати точно не серед еліти, ну, ні Медведєва ж садити заграти і ні Шойгу. Ну, треба когось іншого, попростіше шукати. Якраз професура, прекрасний варіант, тим більше, що їхні колеги будуть ну, максимум просити у царя якоїсь смілості, як колись просили за. Сталіна точно не здатні на цьому етапі на якийсь громадянський акт, на якийсь громадянський протест. Ну, принаймні в масово. І на це розраховують е, російські силовики? От, продовжуючи тему обстрілів, і от, згадуючи, як ви згадали, як Росія любить е, оці всякі сакральні моменти, ми спостерігаємо, як вони і активізувались на обстрілах Одеси. Вікіпедія пише, що ви родом з Одеси. Правду пише. Скажіть, от е, які? які яку сакральність має це місце місто для Росії? Так, я родом з Одеси, як і попередні три покоління моїх, моїх предків. А сакральність дуже серйозна. І, зокрема, після 2 травня відомого, відомих подій спроби занурити Одесу в пітьму ть руського міра. Одеса не здалась, Одеса відкинула расистську пропаганду, Одеса стала. В тому числі надійним і тилом, і частиною Великого проукраїнського фронту для Сил оборони. Багато одеситів зараз захищають нашу країну по всій лінії фронту. І ось російська пропаганда, вже частина путінської пропаганди. Багато років пояснювала самим собі, що Одеса, начебто руський город і так далі. Виявляється, що ні. Одеса прекрасне чарівне українське місто. І так там живуть українці різноманітні за своїм можливо національним культурним походженням. Але це все свідомі українці, які хочуть жити в незалежній європейській Україні, і точно не в Росії. І, звичайно, за це Кремль мститься і буде мститись. Але окрім пропагандистських завдань, є ще й суто організаційні, логістичні. Ворог намагається промацувати шляхи постачання, логістичні центри ланцюжки сполучення підтримки наших сил безпеки і оборони, розуміючи, що продовження активних дій наших захисників для звільнення окупованих територій неминуче. А чи допускаєте ви, що на фоні от поразок з цими типами ракет чи не вдасться Кремль до важчої зброї? Ну, я зараз маю на увазі до ядерної зброї або, можливо, до якихось інших типів ракет? Ну, власне, все інше вже крім ядерної зброї було. Тому лишається тільки це, але цей шантаж вже теж не новий. І, в принципі, ані Україна, ані світ вільний на це вже не реагують. І це, зокрема, ті речі, на які, які вже не терпітимуть, в тому числі ті країни, які ну, ще не розірвали стосунки з цим божевільним диктаторським режимом і колективним Путіном. Тому шантаж буде, погрожувати будуть і. Людина, під які дією якихось речовин, там Дмитро Медведєв може писати багато огидних і обурливих постів із різноманітними погрозами на адресу України, Польщі, Британії, Штатів. Але за цим, як і раніше, з великою долою ймовірності нічого не буде стояти. Не можу не підняти з вами питання, яке зараз активно обговорюється в різних соціальних мережах, і не тільки це про інцидент з Бутусовим, як він оцінив роботу головного управління розвідки. Я процитую. Під час напружених бойових дій було б все ж таки краще, якби начальник гур увесь час приділяв якісному оперативному плануванню і намагався почути підлеглих, а не чергову знімальну групу. Ну, в, в цій новині він якби звинувачує в тому, що Крило Боданов дає дуже багато інтерв'ю, і що це вже навіть підхватили російські пропагандисти. Про що це може свідчити? Це свідчить, що в Україні є свобода слова? Ну, тут справді без певної іронії важко це обговорювати. Дійсно, Україна дуже демократична держава, яка веде зараз важку війну, війну на виживання. І дуже так дивно іноді, коли, наприклад, одночасно е, українські спецслужби, в тому числі керівників українських спецслужб, нещивно критикує і намагається дискредитувати російська пропаганда, і зрозуміло, з якою метою. Це відверті вороги, і з ними йде війна. І одночасно критикують е, там, якісь е, люди, блогери в Україні. Ну, це щонайменше не менше дивно. І додатково створюють контент, який потім підхоплює те сама. Російська пропаганда. Я думаю, більше не, не варто коментувати. Це просто питання, теж із розряду, для чого і, і, і кому це зрештою вигідно. А якщо говорити про інструменти і публічну комунікацію, то так. Сучасна війна, от, власне, багато про це говориться. Фактично, перша війна, ну, по-перше, настільки масштабна після Другої світової війни в Європі, а по-друге, перша війна, яка фактично проходить в режимі онлайн. А це означає, що надзвичайно велика вага і складова інформаційної кампанії, інформаційної частини оцінок достовірної інформації в цій війні проти України. Гібридна війна і ще до повномасштабного вторгнення передбачала з боку Росії колосальні ресурси, які виділялись на ІПСО, на агентів впливу, на політологів. Блогерів на цілі мережі, які мали працювати як в Україні, так і по всьому світові, для того, щоб забезпечувати просування російських пропагандистських наративів. І історія з бойовими комарами, ну, це для нас виглядає тепер уже смішно. Але якщо дивитися, скільки ресурсів, скільки сотень мільйонів і мільярдів доларів було вгрохано в цю мережу пропаганди, ну, то виглядає вже не так і смішно. Тому так, в сучасному світі потрібна потрібні інструменти стратегічної комунікації, і в тому числі це стосується і спецслужб Україна не виключення. Наші західні партнери і в Європі, і за Океаном в тому числі активно використовують сучасні інструменти комунікації і, ну, скажімо, витрачають на це давно значно більше ресурсів, абсолютно офіційно, зокрема, і для просування в тих самих соцмережах. Але окрім складової інформування, безумовно, оскільки на українське суспільство чиниться безпрецедентний тиск, російською пропагандою продовжує чинитись, маніпуля... маніпуляціями, викривленнями, безумовно, суспільством треба говорити. І воєнне політичне керівництво держави робить це, і я думаю, що робить результативно і ефективно. Ну, а про багато інших речей, якщо говорити про, про суть, про зміст, про прізвище, про те, чому відбуваються ті чи інші дії, звичайно, після перемоги ми зможемо говорити більш детально і предметно. Хотів би з вами обговорити питання успіху і питання фронту. Звісно, без деталей, все розуміємо. Але ось читаючи останні новини, ми бачимо такі ну, досить позитивні новини От, в питанні навіть Бахмуту. І а, хочеться запитати, наскільки на східному фронті, чи часто змінює ворог свою тактику? І враховуючи те, що Росія має якийсь запас е, боєприпасів, зброї ну, вона, його, вона його все ж таки має. Так. Чи можна вірити Пригожину про своєрідний е, голод, снарядний? Конфлікт між Пригожиним Шойгу і Герасимовим це реальність. Е, воно справді має місце і. Фактично відбувається теж в онлайн режимі на наших вами очах. Тому так, коли йде мова про там, штучне обмеження в ресурсах тих чи інших підрозділів, а зараз йде мова про ПВК Пригожина, який там в народі називається Вагнер, офіційна його назва інша, думаю, що це абсолютно коректно поставлене питання. Так можна говорити, це такі факти існують. Питання масштабів і питання регулярності ну, можна окремо проговорювати. Але те, що в цілому на Бахмутському напрямку, зокрема, як і в цілому на Донбасі, ворог зосередив ну, левову частку зусиль для того, щоб отримати бодай якісь результати, це факт. Те, що у них нічим не виправдані, не виправдані цілями і можливими отриманими результатами втрати. В силах і засобах, тобто в живій силі і в техніці, це також факт. В тому числі ці втрати багато в чому за рахунок бойовиків ПВК Вагнера, які активно задіяні в штурмових діях. Це також правда. Тому ціна цього, яку платить російська армія, зрештою, все російське суспільство, ну, колись, напевно, поставлять питання, а заради чого. А що в результаті? Ну в результаті український Донбас мав бути окупований расистами, таку, таку задачу принаймні ставив так званий Путін Герасимову до, до 30 березня. Ну, зараз вже травень місяць. До 9 травня, ну зараз, в принципі, вже скоро буде кінець травня. Тим не менше, оборона фортеці Бахмут триває. Так для України триває теж великою ціною. І це героїчні зусилля наших оборонців, але в тому числі і тривають заходи по звільненню окупованих територій на тому ж напрямку. Якщо говорити про практичну, практичну мету дії загарбників, ну як і вся їхня абсурдна і абсолютно ідіотська, так звана СВО, тут про практичну мету не варто говорити. Нещодавно кількість ліквідованих расистів перевалила за 200 тисяч. Ну і напевно, питання можна адресувати кожному пересічному мешканцю території, яка називається Досі поки що Російська Федерація. Така заради чого? Що ви що? Хтось із пересічних мешканців Московії колись був в Бахмуті, хтось взагалі бачив це місто, чи, можливо, в Бердянську, чи можливо в Херсоні. Ні, ці люди там ніколи не були. А фактично, кож, уже кожну родину на Росії. Тією чи іншою мірою торкнулася війна у вигляді втрат. Десь це чоловік, десь брат, десь син, десь може бути племінник чи двоюрідний брат, але це вже питання масової зустрічі пересічних росіян із реальністю, яка абсолютно не відповідає картинці, яку вони бачать по телевізору. І рано чи пізно це зіткнення з реакцією, безумовно дасть розлом і у пропагандистів. Ну, Зрештою, ми бачимо у них збій програми час від часу останнім. Останніми днями після виступів Сіменян про те, що червоні лінії виявляються зовсім не червоні. Ну я думаю, це, це прекрасно. Взагалі до початку повномасштабного вторгнення в світі існував міф. Я вже можу сказати, що міф, що Росія це наймогутніша держава, що це вона посідала другу сходинку серед армій світу. Але от з початком повномасштабного вторгнення Україна, наші Збройні Сили, всі наші структури продемонстрували, що це не так. І, звісно, це не без участі української розвідки. До вас питання: А чи е, змінилось уявлення в світі про українську розвідку? І як воно розвивалося з, от, з етапами війни? Ну, Не те, щоб змінилось, напевно, воно сформувалось і продовжує формуватися. Тому що до повномасштабного вторгнення. Е, про українські спецслужби мало чули в світі, а якщо і чули, то здебільшого в контексті різноманітних негативних явищ, скандалів, і в тому числі скандалів з придушенням, наприклад, опозиції, громадянського суспільства. Після анексії Криму, після розв'язання війни Путіним на Донбасі, про українські спецслужби почали говорити власне в контексті протидії агресору, звільнення території, боротьби з. Окупантами, зрадниками, колаборантами і так, безумовно, головного управління розвідки Міністерства оборони це також стосується. І з огляду на навіть ті публічні матеріали, які ми зараз бачимо в світовій пресі, з огляду на інтерес світової преси до діяльності українських спецслужб, ГУРМО, в тому числі, до керівництва головного управління розвідки, ну, вочевидь, цей образ формується з користю для України. З огляду на те, що Україна зараз веде війну, там наймасштабнішу після Другої світової на території Європи, безумовно, того досвіду протидії сучасним викликам і такої інтенсивності, як, які мають українські спецслужби, розвідспільнота і гурмо ну, сьогодні в сучасному світі мало хто має, і безумовно, це предмет постійної взаємодії з партнерами, обміну інформацією, вивчення вже тепер українського досвіду. Як агентурної роботи, так і проведення спецоперацій, в тому числі і військового характеру, зміїний, звільнення Харківщини, оборона Київщини, евакуаційна операція Вертолітна по Маріуполю Азовсталі і багато інших речей, про які зараз можна говорити як про успіх, скажімо. Евакуація українців і не лише українців з Афганістану е, і недавно з Судану, так і про багато операцій, про які ми поки що не можемо говорити, але обов'язково будемо говорити після перемоги. От е, у моментах е, фронту цих, сіх, о, цих військових дій я не можу не запитати вас про е, полонених. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими робить колосальну роботу. Е, мені здається, кожен українець спостерігає за, за, за кожним обміном, тому що ми повертаємо своїх. Звісно, про процеси і деталі так само не буду запитувати. Але все ж таки, ми чекаємо новин про всіх на всіх. Скажіть, будь ласка, чи є взагалі новини в цьому напрямку? Звісно, якщо ви можете це нам розповісти. Над цим іде робота. І головне в, в роботі координаційного штабу обговорювати не процес, а результат. Результати є. Результати так само безпрецедентні, тому що. Навіть міжнародне гуманітарне право і Женевські конвенції передбачає повернення військовополонених після завершення бойових дій. Україна не чекає завершення бойових дій і робить все можливе і неможливе для того, щоб повертати наших полонених захисників, захисниць, цивільних осіб, які незаконно утримуються расистами, додому. Зараз вже 2300. Понад 2300 наших захисників повернуто з полону. Ця робота триває, в тому числі і триває робота серйозна в напрямку обміну всіх на всіх деталях, ми розкривати не будемо. Але це абсолютно реалістичний і реальний проєкт. От повертаючись до того, що для нас кожен обмін він важливий, і мені здається, що хочу також додати, що кожен обмін це про відчуття і емоції. Чи можете ви розповісти, бо чи є у вас історія, яка вразила вас у роботі щодо повернення військовополонених найбільше? Ну, важко виокремлювати окремі історії, тому що кожна історія це унікальна по-своєму, кожна історія це історія і героїзму І разом з тим болю рідних, і доводиться часто спілкуватись і з родичами наших захисників, які в полоні, з матерями, з дружинами, із сестрами. І... Це святі люди, яким треба безмежно вдякувати за розуміння, за терпіння і безумовно, це велика радість, коли вдається повернути внаслідок всієї великої командної роботи координаційного штабу, там чергового захисника чи захисницю. І одразу йде робота інша, тому що після кожного обміну ми прекрасно розуміємо: є декілька десятків родин, які отримали добрі новини. І є тисячі родин, які чекають на добрі новини. І це означає, що обов'язково має дочекатися. А емоційно, звичайно, кожен обмін це ну, якби шквал емоцій. І коли військовий, виходячи з цього автобусу, буквально цілує землю, це не образ, це правда. І коли плачуть, і коли сміються, і коли обіймають один одного і тих, хто зустрічає, ну, звичайно, це, це все дуже сильно з емоційної точки зору. Нещодавно натрапив не на відео, де я побачив, як представниця е, на обмін приїхала представниця Росії, і окупанти відмовлялись повертатися до Росії, кажучи, що вони не хочуть повертатися знову на війну до себе додому. Скажіть, будь ласка, чи е, траплялися у вас такі взагалі ситуації і чи змінилась риторика е, росіян? Ви маєте на увазі військовополонених? Так, так. Ну, риторика змінилась в якомусь контексті. Якщо на початку повномасштабного вторгнення це були масові розповіді про те, що та ми на навчання, ми взагалі не знаємо ми тут випадково, а я так як би, турист і, і не в курсі, Ну, вже десь через півроку ці історії було важко там продовжувати, вони виглядали дуже абсурдними. Зараз це жалюгідне видовище, переважно, яке особливо коли говорять про найманців. Ну, Ішов гроші заробляти. Ну так, приїхав убивати жінок, дітей ну, от, для того, щоб заробляти гроші. В основному. І це така ключова мотивація. Було проведено соціологічне опитування серед військовоповнених расистів. Ключова мотивація це економічна стабільність. Тобто, це не пропаганда, це не русський мір. Це, власне, гроші. Е, якихось ідейних елементів там надзвичайно мало. Ну, Серед тих, хто примусово, примусово частково мобілізовані, ну, говорять, що це не хотіли на їхнє рішення там, послали. Ну, Взагалі є багато відео, є багато коментарів, де можна ці несенітниці слухати. В цілому, треба розуміти, що це, це злочинці. І якби не було потреби там, обмінювати їх на наших полонених, то, ну, вочевидь, їхнє перебування в Україні було б довшим. А якихось історій з сентиментами, ну, так само дуже мало можна навести. Ті люди, які мають гідність, мають совість, вони не знаходять інструменти або не потрапляти до окупаційної армії, або будучи в самій армії, виходити на координаційний штаб, на проєкт «Хочу жить і залишати заявку і здаватись. щоб не ставати вбивцями і воєнними злочинцями. Ну, всі інші казки це теж цікавий жанр, але. Це я думаю, що на іншій полиці і в іншому магазині. Нещодавно наша команда намагалася зробити такий аналіз питання, що буде з Росією у разі смерті Путіна, і я згадую ваші інтерв'ю, як ви давали там про, про про, про питання перевороту і про майбутнього. Але хочу спитати, чи є у вас, от якщо уявімо собі, якщо Путін там не знаю, сьогодні помре. Чи є у вас розуміння, хто може прийти на його місце? І чи не стане це якимось новим викликом для України? Є багато сценаріїв, і їх треба всі пропрацьовувати, і всі аналізувати. Але, зокрема, ну, не можна відштовхуватись від одного сценарію, якщо Путін помре або стане відомо, що він помер, наприклад, раніше, деякий час тому. а Чому ми думаємо, що залишиться місце Путіна? Навіть в історії Московщини були різні періоди. І сім'я Боярщина, і сім'я Олігарщина, і багато інших прикладів. Конструкція, яка будувалася останні десятиліття, з публічною інформацією про там, фізичну як там, отрицательну жизнь цього диктатора, вона рухне і буде будуватися якась нова конструкція, вочевидь, в нових реаліях, в політичних, геополітичних, можливо і швидше за все географічних. Тобто буде якесь інше місце, не місце Путіна. А прізвище зараз обговорювати якісь конкретні немає сенсу. Ну, хіба якщо ми не хочемо, щоб когось із них швидше там завалили чи усунули в інший спосіб е в цій бан банці з павуками? А, добре, а окреме питання по військовим угрупуванням. Ну тобто, я зі свого боку розумію, що це може стати, знаєте, всередині, е ну, всередині буде оце, як ви сказали, павуки в банці. Але знову ж таки, чи не може бути це? Таким моментом, що нам прийдеться воювати не проти одного навіженого, а проти десятків таких групувань. Десятки групувань. Якщо цим сценарієм будуть рухатись події, швидше за все будуть зайняті самими собою. І як розмежовувати зону відповідальності, зони годування, сфери впливу вже в новій реальності. Я думаю, що їм буде не до того. Давайте перейдемо з вами до питання Криму. От вранці 18 травня пролунав вибух на залізниці в Сімпіропольському районі Криму, і внаслідок чого рух поїздів призупинено. Росіяни стверджують, що це диверсія. Ну, це не поодинокий такий випадок. І чого взагалі чекати у цьому напрямку надалі? <кій> Поки Крим та інші території українські окуповані. На цих територіях несе за те, що там відповідає, відбувається повна відповідальність окупаційна влада, яка, вочевидь, останнім часом не може забезпечити ані нормальну роботу інфраструктури, в тому числі транспортну, ані безпеку громадян, ні навіть дотримання правил пожежної безпеки. Для того, щоб порядок, мир, спокій і регулярна робота залізничного транспорту відновилась, в тому числі і в українському Криму, туди має повернутися українська влада. До того часу все, що сприяє окупа... окупаційним силам і окупаційному корпусу, сприяє перевезенню е... зброї, особового складу для атаки на мирні українські міста, на цивільне населення. Ну, звичайно, воно час від часу буде сходити з рейок і будуть ставати різноманіт... ставатись різноманітні пригоди. І це абсолютно логічний і закономірний розвиток подій. От щодо окупаційної влади, то е, вони офіційно визнали про відміну курортного сезону, і якраз от керівник російського мінтранспорту нещодавно заявив, що вони посилюють контроль через Керченську протоку. Е, ну, це означає, що в принципі з, ну, загарбники почали посилювати контроль пасажироперевезені не тільки. Е, якими способами можуть втікати окупанти у момент контрнаступу? Ну, я думаю, що ми їм підказувати не будемо, вони самі повинні винахідливість виявляти. В принципі, якщо відкинути фактор мосту, який може бути там на ремонті в цей час, є інші інструменти, ну там, паровні переправи, якісь інші речі. Частина окупантів, особливо якщо ми говоримо про окупаційну адміністрацію, вже заздалегідь подбали і вивезли свої родини з українського півострова. Частини зараз якраз в онлайн режимі це реалізувати і зробити. Так, валізи у багатьох спаковані. Ну, в принципі, наскільки це можна сказати, ті, хто із них найбільш мудрий, то мають виїжджати вже. Це для них найбільш такий безпечний варіант. І перейдемо з вами до питання. Е, ну Не можу сказати, що про питання прогнозів, тому що прогнози — це така дія досить невдячна. Але ось е, в перші місяці повномасштабного вторгнення про, е, про всі ці події у нас в країні говорили багато де, Багато де за кордоном. На цьому акцентували увагу. Зараз е, згадок про Україну все менше Ну за кордоном, я маю на увазі. І зараз розповсюджується такий наратив, що світ. Втомлюється від війни в Україні. Наскільки це може бути небезпечним для України? Ну, те, що світ втомлюється, це один з ключових наративів фрошистської пропаганди, який, в принципі, з 2014 року активно просувається. Ну, ось з 2014 го року світ втомлювався, але посилював санкційну політику. Втомлювався, але почав давати стінгіри і джавеліни. Втомлювався, але дуже втомився, і ось у нас тепер. Є Абрамси, є Леопарди, є системи Петріот і десятки тисяч українських бійців, які пройшли навчання і навчаються за кордоном. Ну, як ми бачимо, все більше втомлюються. А зеркальна правда полягає в тому, що світ, його цивілізована і думаюча частина, точно втомилась і прийняла для себе рішення, що втомилась від агресивної старіючої, занападаючої імперії і путінського расистського режиму. От від них вони точно втомились. І, власне, світ сьогодні шукає рішення, як облаштувати новий світ без цього утворення, яке постійно на когось нападає, репресує своїх же громадян, порушує правила міжнародної безпеки. Ось від Московії, від так званої Російської Федерації, світ точно втомився. А з Україною, можна сказати, в хорошому сенсі він лише знайомиться. І через інструменти Європейського Союзу, і через культурну дипломатію, безумовно, через допомогу гуманітарну і нашим біженцям, через військову співпрацю Україна повертається до вільного світу, повертається до Європи. А ось з Росією, ну, швидше за все, цивілізований світ прощається. Добре, а якщо ми перейдемо до питання от, українців, ну будемо відверті, у нас є люди, які кажуть, що вони. Втомились від війни. Не втомились допомагати, а втомились саме від війни. Що б ви могли б сказати таким людям? Позвонити знайомому на фронт, позвонити до когось, хто зараз на передовій. Я думаю, що фактично в кожній родині є такі рідні або знайомі, або друзі. Ну, спитати когось під Бахмутом, під Авдіївкою. А як, він? як ти, друже, не втомився? Я думаю, що в принципі одного такого дзвінка на місяць в терапевтичних цілях. Буде досить від, від такої втоми, особливо, якщо люди знаходяться в Києві, попри те, що тут регулярно чути вибухи у Львові або, наприклад, у Варшаві чи, чи Лісабоні. Кожен має право на втому, і, звичайно, емоційно ми переживаємо всі. Але, звичайно, порівняти це із тим, хто знаходиться в полоні, і з тим, хто знаходиться на передовій. В окопі і зараз знаходиться під артилерійським обстрілом, порівняти це із матір'ю, яка чекає з полону свого сина, або з дружиною, чоловік якої декілька днів не бере слуховку, тому що там йдуть зараз бої. Ну, я думаю, от вони мають право втомитись, а всі інші мають активніше допомагати фронту. І завершуючи питання обговорення Росії. Хочу вас запитати, Росія так або інакше, ну, вона залишиться в своєму формуванні. Не, не, не розумію, в якому саме форматі, але вона буде існувати. Ну, якась буде, щось буде. А, ось після нашої перемоги, які ми маємо зробити дії в першу чергу всередині нашої країни, в зовнішній поліці, політиці, щоб це не повторилось. Можливо, є якісь нюанси, які, на які нам треба буде особливо звернути увагу. Ну, насамперед, давайте не сприймати. Так звану Росію як Константу, як щось вічне. Нічого вічного немає. І та сама, так звана Російська Федерація, ну, в різні епохи там, Росія мала різні об'єми, кордони, різні назви, різні устрої. Був Радянський Союз, була Імперія, було Московське князівство. Перед тим болота були, жаби квакали. Ну тобто воно все змінюється, все динамічне. І те, що сьогодні називається Російською Федерацією, завтра може називатись по-іншому. І мати інші образи, в тому числі і географічні. Ну, зрештою, якщо ми говоримо про право нації на самовизначення, то сьогодні найбільша кількість окупованих територій і окупованих народів знаходиться саме на території так званої Російської Федерації. Ці народи, цілком, можливо, мають всі підстави прокинутись і активізувати боротьбу за свої власні права, що, я думаю, і відбудеться. А що ми повинні зробити? Ну, тут багато сказано на цю тему, і важко щось доповнити. З одного боку, безумовно, бути сильними і розуміти, що цей ворог давній, він був століття і буде залишатись на століття. Це означає, що будь-які розмови про відновлення діалогу, перестати стріляти, для чого нам армія і все інше. Ну, це будуть розмови від від ворогів. І пропозиції в цьому контексті. Так, ми тепер маємо бути готові. І українська армія має бути сильною, потужною, сили оборони, мають бути сильні і потужні завжди. А з іншого боку, ми маємо бути частиною невід'ємною частиною безпекової, і політичної архітектури цивілізованого світу. Тобто, так Європейський Союз, так євроатлантична інтеграція. Зрештою, те, що записано в Українській конституції, і переконаний, що так і буде. Дякую, Андрію, що приділили нам сьогодні час. А з нами у студії онлайн ua був представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски ТАТР на онлайн ЮЕ.